Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Суддя Сергій Каракашян розглянув клопотання Кабміну, який просив скасувати відсторонення Уляни Супрун. Миколаївець Анатолій Міронов встановив у Франції меморіальну дошку на честь Івана Сірка. В мікрорайоні Кульбакіна сталася пожежа. Евакуювали 20 людей. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Київський суд розглянув клопотання уряду щодо скасування відсторонення Уляни Супрун з посади виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я України. Суддя заслухав обидві сторони – представників Кабінету міністрів, які, власне, клопочуть про скасування заборони, та нардепа від радикальної партії Ігоря Мосійчука, за чим позовом Уляна Супрун і отримала заборону. Це є нічим іншим, як тиском на суд і українське суспільство. Ліки не відпускаються, хворі не їдуть. Що трапило? Чи у нас все-таки є в країні правоприємність по виконанню обов'язків, які покладені парламентом відповідно державою на Кабінет міністрів і окремі міністерства. Сама Уляна Супрун каже, заборона блокує роботу міністерства. Її підтримав і міністр юстиції Павло Петренко, який на засіданні представляв Кабмін. Вимагаємо скасування ухвали в повному обсязі і розблокування роботи Міністерства охорони здоров'я і уряду в частині здійснення медичної реформи. Суддя отримав більш ніж достатньо аргументів і доказів від уряду і від представників Уляни Супрун щодо абсурдності свого рішення. Ми очікуємо законного і правосудного рішення, яке розблокує роботу Міністерства охорони здоров'я. Але ще раз повторюю, Уляна Супрун є очільницею Міністерства охорони здоров'я. Це доконаний факт і це рішення українського уряду, яке є чинним. Тому дякую за підтримку і до перемоги. Дякую. Ми лише хотіли, щоб він скасував рішення, щоб я могла далі діяти як виконуючий обов'язків міністра охорони здоров'я. Бо зараз немає виконуючого обов'язків міністра. Зараз ніхто не може підписувати дуже важливі документи. Суд переступив всі свої уповноваження, як вони почали втручатися у роботу виконавчої влади. Нагадаємо, минулого тижня Окружний адміністративний суд Києва заборонив Уляні Супрун виконувати обов'язки керівниці Мінохорони здоров'я. У статусі виконуючого обов'язки вона довше, аніж це дозволяє Кодекс законів про працю, пояснили в суді. Позов подав член радикальної партії Олега Ляшка Ігор Мосійчук. В уряді заявили, рішення оскаржать. Обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун виконувала від липня 2016-го. У слідчому ізоляторі до кінця квітня залишаться військовополонені українські моряки – Євген Семидоцький, Андрій Оприско, Роман Мокряк та Сергій Цибізов. Таке рішення Московського міського суду, який сьогодні розглядав скаргу сторони захисту. Про це нашим колегам з новин на першому розповів адвокат Микола Полозов, який координує роботу захисників у справі. За його словами, засідання пройшло в закритому режимі. В ході засідання адвокати заявляли ходатайство при общении копии резолюции парламентской ассамблеи Совета Европы, в которой содержится требование о незамедлительном освобождении захваченных моряков. Это ходатайство не было удовлетворено, суд отказался приобщить копию резолюции. Нагадаємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яни Капу» російські силовики атакували торік 25 листопада поблизу Керченської протоки. Судно йшли з Одеси в Маріуполь. У полоні опинилися 24 моряки. Троє з них були поранені. Усіх звинуватили в незаконному перетині кордону. Російський суд лишив членів екіпажів у СІЗО до кінця квітня. Моряки назвали себе військовополоненими. Миколаївець Анатолій Міронов, який понад 30 років живе у Франції, взяв участь у розробці проєкту та встановленні меморіальної дошки на честь кошового атамана Запорізької Січі Івана Сірка та українських козаків, які брали участь у визволенні міста Дюнкерк під час 30-річної війни в 1646 році.
8 років знадобилося, аби узгодити всі документи із урядом Франції. І в жовтні 2018 року дошку закріпили на Тріумфальній арці у Дюнкерку. Анатолій Міронов приїхав до Миколаєва і розповів подробиці встановлення меморіалу. Якраз я попав на перевибори, мінялася політична ситуація во Франції, Саркозі ушов, прийшов Оланд, новий президент. Ну, як слідство, потягнулись заміни в місцевій владі, як це во всьому світі. І прийшов новий молодий мер. Якраз я потрапив на перевибори. Змінювалася політична ситуація у Франції. Саркозі пішов, прийшов Оланд, новий президент. Ну, як наслідок, потягнулися зміни у місцевій владі, як це в усьому світі. Прийшов новий молодий мер. Через місяць він говорить: «Приїжджайте, є тут питання, які потрібно вирішити». Ну, я взяв козацьку раду і поїхав на другу зустріч. Друга зустріч була більш невимушеною, простою. Я йому висловив свої побажання і зачитав йому лист українських козаків з проханням встановити дошку, не дивлячись на відмову попереднього мера. Так як це пряма участь українців в битві за Дюнкерк. Все-таки 4-5 тисяч було там військ. Почали обробляти, говорити, подумали і прийшли, значить, до такого формулювання, що не козаки звільняли Дюнкерк, хоча це було так, а брали участь у звільненні Дюнкерка. Для мене важливо було, щоб дошка була встановлена. Тому я погодився на таке формулювання, що дошка встановлена в знак звільнення та участі українських козаків у звільненні Дюнкерка. Я просив встановити десь на історичному центрі, тому що там дуже багато туристів – англійців, скандинавів і так далі. Єдине залишалося з історичного центру – це ворота фортеці Дюнкерка, по якій проходили козаки разом з французькими мушкетерами. Ну, справа в тому, що ворота цієї фортеці – це 17 століття, і свердлити там щось, дути на неї не можна, плюнути тим більше. Довелося рік чекати дозволу, щоб встановити дошку. Головний мій козир був, що це 370 років звільнення Дюнкерка. 370 років на супермаркеті не повісиш. Друге питання – бронзова дошка з бронзи. Це не дошка блискуча з пластіглаза або ще чогось. Це бронзова дошка, як прийнято у Франції. Всі солідні історичні якісь знаки виготовлені з бронзи або з чогось кованого. Я з тієї позиції, щоб показати і французам, і туристам іноземним, і нашим, які приїжджають туди, що є зв'язок між історією України та історією Франції. І цей зв'язок дуже тісний. І треба його зберегти так, щоб на століття. Щоб ця дошка залишилася під захистом закону Франції. Тобто її ніхто не зніме, ніхто не пошкодить, не мають вже права, це термін. Дошка, вона 60 см на 60 см, відлита з бронзи. На ній зображений Іван Сірко на оселедочниці, так їх називали в той час, довгі такі човни. Фінансування було з боку ордена Івана Сірка, фінансування було з боку реєстрового козацтва, фінансування було від спілки жінок України. Вони приїжджали, були в складі делегації. І, здається, якесь транспортне підприємство київське взяло участь. Вони виділили автобус, частину коштів сплатили за нього, а з боку Франції оплачував я. Думаю, це дуже корисно з точки зору відродження моральності і нашої моралі, можна так це сказати. Тому що якщо забувати все, що було позаду, хто не знає історії, не має майбутнього. Так говорять. Тому я вважаю, що цей проект дуже важливий для України. Ескіз пам'ятної дошки на честь запорожців виконав скульптор з Вінниччини Микола Крижанівський. У день відкриття меморіального знака в Дюнкерку над будівлею мерії було піднято державний прапор України. Сьогодні в мікрорайоні Кульбакіне у п'ятиповерховому будинку на вулиці Радужній сталася пожежа. Повідомлення про пожежу надійшло рятувальникам у 13-й годині. По прибуттю з'ясували, що пожежа сталася у квартирі на п'ятому поверсі будинку. У кімнатах утворилося задимлення. У вогні згоріли меблі, стіни, посуд та інші побутові речі. За результатами розвідки було встановлено, що пожежа на п'ятому поверсі однокімнатній квартирі. Було проведено евакуацію 20 мешканців сусідніх квартир. Також для гасіння пожежі було задіяно 3 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області спільно з працівниками соціальної служби провели профілактичний захід у Корабельному районі Миколаєва. Рейдовики спілкувалися з жителями приватних домоволодінь на вулиці Райдужній мікрорайону Кульбакіне. Розповіли про основні причини пожеж у зимовий період і наслідки, до яких вони можуть призвести. Також фахівці навели статистичні дані. Було проведено рейдову перевірку по одиноко та одиноко проживаючим мешканцям району. Жителям було доведено правила використання електронагрівальних приладів, правила використання газових, газово-опалювальних приладів. Наприклад,
кінці рейдової перевірки жителям було роздано інформаційно-роз'яснювальні листівки із зазначеним номером екстреної служби 101. З початку року на території області виникло 152 пожежі, з них 103 у житловому секторі, загинуло 10 людей. В Корабельному районі у житловому секторі трапилось 7 пожеж, 3 з них у житлі. Найбільша кількість через необережне поводження із вогнем та порушення правил експлуатації пічного опалення, говорять фахівці ДСНС. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться о 19:00. Гарного вечора!